Рука контролю в Київській області мобільні групи з поліцейських та представників Держпродспоживслужби протягом 3 днів перевіряли громадські заклади на дотримання карантинних обмежень. Майже половина з них працюють з порушеннями, що загрожує їм чималими штрафами. Профілактичних бесід більше не буде, попереджають в Київській обласній державній адміністрації. До одного з таких карантинних рейдів долучилась і наша знімальна група. Як це було? Дивіться в сюжеті. Поліція, представники Держпродспоживслужби та місцевої влади. Таких неочікуваних гостей щодня протягом 2 тижнів можна зустріти у громадських закладах на Київщині. В першу чергу ми будемо перевіряти ті заклади, які найбільше збирають людей. Це заклади громадського харчування, це будуть торгово-розважальні, торгові центри, непродовольчі ринки. Це ті, які в першу чергу будуть перевірятися. Спеціальні мобільні групи штрафують як відвідувачів, так і працівників закладів, якщо вони не мають сертифікатів про вакцинацію. За 3 дні в області перевірили вже 354 громадських заклади. Це вимушений крок. Так, це жорсткі заходи, але з іншого боку ми зобов'язані це зробити задля того, щоб берегти життя і здоров'я наших людей. Відмінність сьогоднішнього адаптивного карантину, навіть при червоній зоні немає потреби закривати заклади. Але штрафуватися буде адміністративна відповідальність як на працівників, так і на відвідувачів цих закладів. Першим сьогодні перевірили гіпермаркет. Адміністратор запевняє, усі працівники і відвідувачі вакциновані. Крім того, поліція дивиться на наліпки, що нагадують про дистанцію та наявність антисептиків. Знаходяться ємки для викрасаних масок та рукавичок і є антисептики для рук. Тетяна Попкова, керівниця магазину, наголошує, що дотримуватися карантинних обмежень – це вже їхня нова норма. Ми нікого не примушуємо, ми дотримуємося, тому що насправді це важливо для кожного з нас. Кожен розуміє відповідальність і кожен працівник теж відповідальний, тому всі ці карантинні вимоги є на сьогоднішній день. Просто необхідні. Наступна точка – центр краси. Тут відразу правоохоронцям продемонстрували копії сертифікатів про вакцинацію працівників. Карти вакцинації і ці дівчатки, які от такі справочки їм дали, які вони пройшли поки по першій, в процесі, да. Після перевірки наявності антисептиків та масок в усіх відвідувачів, мобільна група рухається до місцевого ресторану. Кафе «Маріана», ми вже бачимо перед входом, є антисептики, є ємки для використаних маток та рукавичок, є салфетки. Красиво оформили, як. У закладі громадського харчування відвідувачів небагато. Крім того, половина столів зарезервовані, щоб зберігати дистанцію між гостями. Адміністратор хвилюється, але жваво показує і антисептики, і набір масок для персоналу. Не забуває й про ковід-сертифікати. У всіх є сертифікати о вакцинації, либо ПЛР-тести, либо о справка виздоровленні 180 днів. Ну, поки справок ні у кого нет. Ну, звісно, да. Це повинні перевіряти, тому що, якщо, ну, як би, правила для всіх, і тому треба, щоб перевіряли всіх, тому що я теж можу посетити другий ресторан і хотіла б, щоб я була там захищена. У поліції кажуть, що люди ставляться до перевірок з розумінням. Здебільшого нормально реагують і пред'являють на вимогу сертифікати, а також перебувають в закладах, які працюють із дотриманням карантинних норм, тобто з одягненими засобами індивідуального захисту. В більшості людей, звичайно, дотримуються вимог карантинного режиму, але є порушники, які притягуються до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства. Я за це з самого початку, тому що у мене є маленькі діти, і якщо я вакцинована, я також не хочу під ризик попадати, якщо хтось менш відповідальний, скажімо так. Вітом вакцинувалася, ну, тому що розумію, що, мабуть, це єдиний варіант, щоб себе захистити, і ну і ще тому, що мій чоловік дуже тяжкої форми перехворів минулого року, тому ми вирішили, що це дійсно потрібно робити обов'язково. Під час сьогоднішнього рейду жодного порушення не виявлено. Члени мобільної групи не приховують радості. Я особисто, як від нашої служби, я дійсно задоволена, тому що ви всі теж бачили, що правила дотримуються, всі наші мероприємства, які ми їм пропонуємо, вони всі дотримуються. Ну, ця компанія проводиться для того, щоб люди були здорові, щоб дотрималися дистанції, щоб не хворіли, ну, щоб ми були всі здорові.
що було 36,6 у нас. За останні три дні рейдів мобільні групи виявили 151 випадок недотримання протиепідемічних норм. Тож порушникам доведеться заплатити штрафи від 17 тисяч гривень. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».